Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і наступної, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Цієї години ми з вами будемо детальніше говорити про міжнародну арену, важливі рішення для нашої країни, безпекові угоди, які держава підписує зі своїми союзниками, у чому їхня суть. І якими загалом є тези на міжнародній арені, усе оглянемо разом із вами. Володимир Зеленський за старі європейські країни від так званих мирних перемовин за спиною України. За його словами, політики мають зберегти єдність у питанні підтримки України. Про це український лідер заявив під час саміту Європейської політичної спільноти у Великій Британії. Президент України каже, що Владимир Путін може спробувати зблизитися з окремими країнами або партіями, аби підірвати єдність серед європейських країн. Володимир Зеленський також натякнув на прем'єра Угорщини Віктора Орбана та його спроби ведення переговорів між Україною та Росією. Кожен вибирає сам, як діяти та яку спадщину залишити. Але якщо хтось у Європі намагається розв'язувати питання за спинами інших, або навіть за рахунок когось іншого, скажімо, України чи інших країн, то чому в такому разі нам взагалі потрібно звертати увагу на таких людей? ЄС та НАТО можуть розв'язати питання без таких людей. Зеленський додав, що Путін може спробувати спокусити, чинити тиск або шантажувати, аби хтось із європейських лідерів зрадив решту. Раніше Віктор Орбан запропонував Євросоюзу відновити дипломатичні стосунки з Росією, а Україні вступити в переговори з країною-агресоркою. Він додав, що найближчим часом військове протистояння начебто тільки посилиться. Прем'єр-міністр Угорщини після свого так званого «мирного турне», у якому від миру, знаєте, хіба спільні літери, запропонував главі Європейської ради Шарлю Мішелю відновити дипломатичні відносини з РФ. Про це нещодавно писало видання «Більд». За словами тамтешніх журналістів, угорський прем'єр написав Мішелю листа, у якому навів свою коротку оцінку нещодавніх переговорів із лідерами України, Росії, Китаю, Туреччини та кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. І потім каже, що додає деякі пропозиції для розгляду. Зокрема, угорський прем'єр вважає, що інтенсивність так званого військового конфлікту, а насправді російсько-української війни, у найближчому майбутньому радикально посилиться. У своєму листі Орбан закликає провести переговори із Китаєм щодо мирної конференції, відновити дипломатичні відносини із Росією і розпочати політичний наступ на країни глобального півдня, чию, цитую, повагу ми втратили через нашу позицію щодо війни в Україні. Також угорський прем'єр пише про свої переговори з Трампом, і критикує чинного президента Джо Байдена, який, як стверджує Орбан, не в змозі змінити нинішню провоєнну політику США, і тому не можна очікувати, що він почне нову політику. Також у листі він вихваляє Трампа і висловлює впевненість, що після перемоги на виборах той, цитую, не буде чекати своєї інавгурації, а буде готовий негайно виступити як мирний посередник, бо нібито має для цього детальні та обґрунтовані плани. Орбан також чи то попереджає, чи то лякає, що потенційна перемога Трампа на виборах дорого коштуватиме ЄС. Я більш ніж переконаний, що в разі ймовірної перемоги президента Трампа фінансовий тягар між США та ЄС суттєво зміниться на користь ЄС, коли йдеться про фінансову підтримку України. Я ж нагадаю, що прем'єр Угорщини на саміті НАТО у Вашингтоні минулого тижня заявив, що Україні не варто приєднуватись до Альянсу. І ця історія – це низка різних візитів очільника угорського уряду. Тож, давайте собі пригадаємо. Все починалося так вдало. На другий день головування Угорщини в ЄС Віктор Орбан вперше після вторгнення Росії приїхав до Києва, щоб зустрітися з Володимиром Зеленським, що виглядало як спроба налагодити відносини. Після цього справи швидко пішли на спад для інших 26 країн-членів ЄС. Без будь-якої координації з союзниками Орбан через три дні прямував до Москви, щоб зустрітися з Владимиром Путіним. Потім Пекін, а потім курорт Дональда Трампа Мар-а-Лаго у Флориді, де пара посміхалася перед камерами, піднявши великі пальці вгору. А ще пізніше саміт НАТО у Вашингтоні, де Віктор Орбан вкотре не підтримав солідарність європейської та американської спільноти. Угорський прем'єр на події спершу відмовився надавати військову підтримку Україні, а потім на пленарній зустрічі з Зеленським він запропонував, аби Україна не вступала в НАТО.
І, знаєте, з'являється величезна кількість ось цих наративів, проросійських наративів стосовно якихось там домовленостей, стосовно того, аби сідати за стіл якомога швидше від різних чиновників, різних політиків з різних країн світу. І все частішими стають ці заклики саме на міжнародній арені. І тут велика надія на українських дипломатів, у яких насправді дуже і дуже важка робота. Вони мусять повсякчас пояснювати своїм західним колегам подекуди, тим, в яких є оті, знаєте, рожеві окуляри ще досі одягнені, про те, що перемовини не призведуть до того результату, якого прагне світ, видихнути з полегшенням, потім налагодити, можливо, якісь стосунки з Російською Федерацією, тощо. Не спрацює це, тому що схожі так звані мирні перемовини Україна вже мала після початку російсько-української війни у 2014 році. Говорили, дуже багато про все говорили, дуже багато про все начебто домовлялися. З легкої, а насправді ні, руки західних політиків деяких, наприклад, німецької канцлерки тогочасної Ангели Меркель. І, як бачимо, це призвело ні до чого іншого, тільки до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я також нагадаю, що якщо десь там на Заході чиновники, політики впевнені в тому, що Росії для того, аби зупинитися, потрібна Україна, то, скоріш за все, ні, тому що напередодні ми з вами говорили про те, якою збільшеною стала мережа російських агентів на території європейських країн, держав Балтії, а також Польщі, де низка агентів насправді виконують важливі для Росії завдання і підривають безпеку тамтешніх країн. Зокрема, йдеться про відеоспостереження за аеропортом у Варшаві, також йдеться про певні дописи стосовно аеропорту у Латвії. Всі ці об'єкти зараз під прицілом російських агентів від російських служб. І саме тому так видається, що Захід теж має докладати більше зусиль для того, аби захиститися від гібридної агресії Російської Федерації, яка не те, що може розпочатися, вона от вже триває. Ось ці погрози від російського диктатора Володимира Путіна, ось ця мережа агентів, яка не вперше і точно не востаннє з'явилася на території європейських країн. Ось ці намагання розхитати якимось чином ситуацію у різних країнах, проросійські лідери тощо. Знаєте, цю тему можна продовжувати дуже і дуже довго, але ми от детальніше усе з міжнародної арени вже обговорюємо із політологом, виконавчим директором Міжнародної асоціації малих громад. Олексій Буряченко приєднується до нашого етеру. Пане Олексію, вітання вам і дякую, що традиційно з'являєтеся у нас для того, аби обговорити найважливіше. І зробити вам, звичайно, черговий комплімент. Вітаю вас, радий завжди вас бачити. Вітання всім нашим шановним глядачам. Дякую вам, пане Олексію. А я вже традиційно скажу, що от назбиралося у нас трохи так званих окосіпних тем. На жаль, будемо з вами обговорювати ті виклики, які перед Україною постають станом на зараз. І розпочати я б хотіла із Європейського парламенту, адже ця інституція напередодні не підтримала призначення на посаду віцепрезидентів представників двох нових ультраправих груп. Це «Патріоти за Європу» Віктора Орбана, от як заговорив, та «Європи суверенних націй» на чолі з альтернативою для Німеччини. В принципі, попередньо можемо говорити про те, що це хороші новини. Друзів Путіна не допустили до керівних посад. Отже, можемо зробити висновок, що принаймні на разі політика Європи упродовж найближчого часу залишиться сталою. От що стосовно цього гадаєте ви? Сьогодні на фоні цього вояжу міжнародного Орбана, звичайно, всі європейські інституції і всі європейські країни намагаються показати Орбану, що він, звичайно, дуже неправий, що він без відповідного дозволу поїхав до Москви, до Пекіну, а потім ще й на віллу. Тому зараз відбувається відповідне блокування ініціатив Орбана в Європейському Союзі, і це частина цього блокування, тому що розуміють, що коли Орбан може.
Маємо трохи технічні перешкоди у нас на зв'язку. Зараз спробуємо перезв'язатися з паном Олексієм для того, аби зв'язок був кращий, і ви, наші глядачі, змогли дізнатися і почути все краще. Я нагадаю, що ми спілкуємося в режимі реального часу, і подекуди буває таке, що зв'язок трохи стрибає. Тим паче, нині для цього маємо, назвімо це офіційною причиною, адже я нагадаю, що у всьому світі зараз збій систем від Microsoft, тобто Windows, і, можливо, це теж певним чином впливає на певні аспекти. Про це ми з вами поговоримо детальніше до наступної години. Я нагадаю, що зараз ми обговорюємо європейську арену. Пан Олексій повернувся до нас, до Етеру. Пане Олексію, отож, можемо продовжувати. Обговорювали з вами так зване турне Віктора Орбана. Да, я перепрошую, ну бачите, там по всьому світу зараз Microsoft Windows лягає. Мабуть, це також на наших мережах якимось чином відображається. Ну окей, повертаємось до Орбана, щоб не втрачати наш час. Звичайно ж, ця політика блокування, вона зараз єдина, блокування ініціатив Орбана, вона єдина в Європейському Союзі, тому що, скажімо, позбавити права ротаційно очолювати Єврораду Угорщиною, а відповідно і її прем'єр-міністром лідером Орбаном по статуту організації, по статуту Європейського Союзу просто не можна. Ну, неможливо, це не передбачено. Тому, як би цього не хотіли, будуть півроку в Європейському Союзі Орбана терпіти. От, але така поведінка Орбана, ну, абсолютно неадекватна, несолідарна з іншими країнами Європейського Союзу, вона точно в перспективі зміцнить Європейський Союз, тому що неминуче усі розуміють десь свою безпорадність, коли Орбан використовує ці от дірки, не прописані в законодавстві Європейського Союзу, і я думаю, що превентивно будуть прийматись в подальшому, уже, звичайно, скоріш за все, після того, як ротаційна Угорщина не буде очолювати Європейський Союз, буде прийматися відповідне рішення про те, щоб якимось чином стратегічні та безпекові рішення на рівні Європейського Союзу все ж таки прибрати право консенсусу, ну, тобто голосування абсолютно всіх країн Європейського Союзу. І я вам більше того скажу, тоді Угорщина, коли вони не зможуть грати на руку Кремля, припустимо, чи якоїсь ще третьої сторони, в ній не буде зацікавленості, в Орбана не буде жодної мотивації, і вона, і Угорщина, і Орбан буде, можливо, такою абсолютно солідарною країною в Європейському Союзі, абсолютно нормальною. Тому це дійсно еволюційні зміни, які уже найближчим часом чекають Європейський Союз, в цьому немає відповідно жодного сумніву. Але в цілому тенденційно те, що зараз є три фракції в Європарламенті ультраправих, ну, це, звичайно, сигнал, ну, скажімо, такий, ну, не надто позитивний. Звичайно, їх могло по попереднім оцінкам ще там півроку тому давали екзит-поли, ще більше мало бути, направду. От, навіть пророкували такий правий поворот в Європейському Союзі, і вдалося, відповідно, цього уникнути цілим рядом, відповідно, дій вчинених. Ну, ми про це вже з вами говорили не один раз, повторюватись не будемо. От, але після візиту, ну, от на що хочу звернути особливу увагу наших глядачів, після візиту Орбана до Москви, зміг Орбан все ж таки створити, відповідно, свою фракцію в Європарламенті. Я думаю, що не без допомоги Москви. Тому що для цього потрібна була мінімальна кількість депутатів з сіми країн Європейського Союзу. До візиту в Москву в Орбана такого пулу ще не було. А буквально після візиту такий пул з'явився. Тому я думаю, що тут, ну, прямо напрашується відповідна логіка і висновки, що цю фракцію умисно допомогли створити Орбану саме з Москви для того, щоб дестабілізувати роботу Європейського парламенту. В принципі, це абсолютно стосується і
ультраправих партій, да, як Німеччини, так і Італії Мелані. Але разом з тим я прораховував кількість голосів, навіть якщо відповідно на всі ультраправі об'єднаються, то все одно в них не буде навіть блокуючого пакету. От, але ж це питання не сьогоднішнього дня, і це, ну, скажімо, показує проблему в її перспективі, направду. Тому що за Орбан, от та центральна думка, яку, я думаю, потрібно донести до нашого шановного глядача, що Орбан, направду, це вже не просто Орбан. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан намагається зреалізуватися як геополітичний гравець високого рівня, який навколо себе буде, хоче об'єднувати деструктивні сили до Європарламенту, а не просто щоб заважати там, да, приймати, реалізовувати певні політики. Ні. Питання в тому, що він взагалі хоче очолити Європейський Союз. Він ставить перед собою абсолютно плани максимум. От. І зараз для того, щоб, ну, пропонувати свою нову, новий статус і нову додану вартість, буде і далі продовжувати цілий ряд своїх міжнародних візитів і так званих мирних ініціатив, а направду ми ж абсолютно не знаємо, про що Орбан говорить за зачиненими дверима. Звичайно, тема України в його розмовах є, як реалізація принципів там чолночної дипломатії Кісінджера, але, направду, я думаю, що тематики перемовин також безпосередньо пов'язані з Європейським парламентом та відіграння, скажімо, на третіх сторін більшої ролі формування та реалізації відповідних політик самого ЄС. І це дуже небезпечно для Європи. Саме тому і заблокували відповідно цих віце-президентів, ну, тому що розуміють, що це не просто якийсь маленький крок, просто призначити віце-президента, який там без повноважень, в принципі, по великому рахунку ні на що впливати не буде. Ні, це не просто маленький крок, це додаткова капіталізація відповідно ультраправих і самого Орбана, і додаткові можливості для спільної дестабілізації процесів самому всередині Європейського Союзу. Я хочу ще з вами про європейську арену поговорити трохи, але знаєте, про Німеччину детальніше і про погрози від російських пропагандистів і не тільки. Російська Федерація не виключає розгортання ядерних ракет через томагавки в Німеччині. Це, ну, буквально коментар офіційний від російського МЗС. На вашу думку, це звучить як погроза чи от реальна відповідь? І чи може такий крок з боку Російської Федерації повпливати на майбутні пакети допомоги для України, зважаючи на той факт, що вони і так дуже і дуже обережні? От знаєте, в мене трішки в голові ця історія не вкладається. Ну, от в мене не вистачає логіки процесу. Коли німецька сторона, безпосередньо Шольц, боїться Україні передати Тауроси, ну, в принципі, по великому рахунку, аналог тих ракет дальнобійних, які вже є в нас, іноземні, це, я нагадаю, той самий Storm Shadow британський і французький Скальп. А Таурос – це та сама крилата ракета, ну, тільки там більшої потужності, трохи далі летить, і, відповідно, трішки специфічніше. Але це не балістика. От. І тут Німеччина перестраховується і, відповідно, боїться ескалації. А приймати собі на територію американські томагавки вони не бояться, правильно? От. І тут чомусь вони ескалації також не бояться від Російської Федерації. Ну, одним словом, політика подвійних стандартів в Німеччині, вона, звичайно, прослідковується вже неозброєним оком. От. Але, ну, я розумію, що там мають дійсно вплив, скажімо, сили той самої Меркель, яку ви сьогодні вже згадували, на ультраправі. Ну, одним словом, в Німеччині дуже складна політична ситуація, і Шольц намагається там
шукати якийсь крихкий баланс. А оцей крихкий баланс, він і відображається в абсолютно непослідовній, нелогічній, відповідно, безпековій політиці від Німеччини. Тепер відносно реакції Російської Федерації. Я не дуже розумію, яким чином там розвиток ядерної програми може бути з боку Російської Федерації, може бути там елементом відповіді на розміщення томагавків американських в Німеччині. Ну це що вони мають зробити? Ще зробити декілька там десятків ядерних ракет? Чи що? Чи можливо там випробування десь в Северному Льодовитому океані привести? Тому що в Білорусі вони вже розмістили відповідно свою ядерну зброю. Що вони мають на увазі під цим формулюванням? Ну от особисто мені не зрозуміло. От, а от томагавки Сполучених Штатів, надзвичайно ефективна зброя, яких дуже багато, я нагадаю, в Сполучених Штатах, це не штучна історія. От, це абсолютно реальні образи безпеки Європейського Союзу, які за наслідками, наскільки я розумію, на саміту в Вашингтоні були зроблені вже відповідні домовленості, і вони вже реалізуються. Я скажу, що дійсно томагавки, які мають великий радіус, яких багато, які можуть носити в собі багато різних компонентів військових, це досить грізна зброя. Якщо вона з'явиться в Німеччині, Німеччина буде набагато вже рішучіше в своїх політичних кроках. Я от, пане Олексій, на цьому моменті хочу додати нам трохи світла в кінці тунелю. Я буду говорити про це дуже обережно, але воно звучить як така якась примарна надія у цьому світі, де все дуже невизначено, незрозуміло і небезпечно. Урсула фон дер Ляєн, яку переобрали на другий термін, назвала пріоритетом для свого другого терміну вступ України до Євросоюзу. Ми знаємо, що пані Урсула – велика подруга України, вона повсякчас підтримує, повсякчас приїжджає сюди. Це теж важливо побачити насправді ситуацію на власні очі. Але от стосовно про свій другий термін і вступ України до Євросоюзу, на вашу думку, це радше символічна заява з її боку, чи у нас дійсно є шанси? Да, і, до речі, пару слів ще про Німеччину. Да? Згадав, коли ви вже почали наступне запитання задавати. Бюджет же вони затвердили, там вже не 8 ярдів, а 4 ярди. Ну, це про світ кінці тунелю і що про все не так погано. Ну, а насправді ми маємо ці речі доносити до наших глядачів, що це от політичне протистояння в Німеччині, воно віддаляє Німеччину від такої сильної потужної допомоги, яку дійсно Німеччина надала Україні цього і минулого року наприкінці. Тому що, по суті, і за пробуксовки макрофіну зі Сполучених Штатів, саме Німеччина, Японія, Норвегія та багато ще наших партнерів, по суті, стали нам таким тимчасовим замінником допомоги від Сполучених Штатів. І 8 мільярдів в рік – це, направду, величезна сума, і за яку ми, звичайно, дуже дякуємо Німеччині. Але я хочу сказати, що і вони тоді, на початку року, не розраховували, що вони прям так багато будуть допомагати Україні. І я хочу сказати, що, як за світло в кінці тунелю, що 4 мільярди, які вони вже закладають до державного бюджету, як стартова позиція, незважаючи на думки скептиків, що це в половину менше, ніж ми отримали в минулому році, це непогано, тому що Німеччина дуже адаптивна країна, наш серйозний партнер. Вони розуміють, що Україна є великою частиною їхньої безпеки, і в разі цього вони, відповідно, підвищують рівень своєї участі в допомозі Україні, як військової, так, відповідно, і фінансової, більше, ніж те просто планували в межах бюджетного процесу. Ну і тепер про Урсулу фон дер Ляєн. Ну так вона, в принципі, її партія центристська, вона виграла
вибори Європарламент якраз на гаслах, її пряма мова, що політикам і країнам Європи потрібно бути євроцентричними і україноцентричними. Тобто ці дві речі, як ін і янь, навіть під час своїх передвиборчих перегонів Урсула фон дер Ляєн пов'язувала для виборців в Європейському Союзі, і ці ініціативи, вони були дуже тепло підтримані. Ну, про це говорить результат її партії, яка зайняла перше місце в виборах до Європарламенту. Але ж хочу просто сказати, що це, скажімо, пріоритет її роботи на наступний термін. Це не вона зазначила не тільки інтеграцію України, але вона згадала і про Балкани, вона згадала про Молдову, Україну, звичайно ж, і навіть вона зазначила про Грузію, про підтримку Грузії. Тому все ж таки не тільки в Україні буде питання, в Європі питання інтеграції Балкан, воно, скажімо таке, довго граюче, і насправді поки що на нього немає до кінця остаточної відповіді, чи це їм вдасться, чи ні. А от якраз інтеграція вмотивованої України і вмотивованої Молдови – це, направду, реалістична перспектива. І я думаю, що дійсно Урсула фон дер Ляєн, розуміючи, знову ж таки, значення та роль України в майбутній безпековій системі Європейського Союзу вже після реформування самого Європейського Союзу, всі процеси будуть іти максимально конструктивно та швидко. Чи встигнемо ми інтегруватися до кінця каденції Урсули фон дер Ляєн? Ну, дуже б, направду, того хотілося. От на цьому я хочу поставити три крапки. Згідно з вами. І от, пане Олексію, на завершення нашої розмови хочу також на трохи перейти до американської політичної арени. Бо ж, знаєте, пані Урсулу переобрали на другий термін, а от у Джо Байдена, знаєте, шанси такі доволі нестійкі, назвімо це так, станом на зараз, після тих подій, які розгортаються у США, ймовірний замах на Дональда Трампа, зрештою проблеми зі здоров'ям у Джо Байдена, воно змінює тамтешню політичну картину дуже і дуже швидко. Дуже цікаво з певної точки зору, як розвиватимуться події от до 5 листопада, до цих виборів. Але от видання The Washington Post із посиланням на 4 проінформовані джерела пише, що лідери демократів у Палаті представників – це Хакім Джефріс і у Сенаті Чак Шумер – під час приватних зустрічей із президентом Джо Байденом сказали, що його подальша участь у виборах ставить під загрозу здатність демократичної партії контролювати обидві палати Конгресу в наступному році. На вашу думку, от, ну, прогнозувати не будемо, бо бачимо, що ситуація змінюється ледь чи не кожного дня. Чи може Джо Байден відмовитися від президентської гонки? Бо раніше він говорив про те, що на це рішення, зокрема, можуть вплинути саме проблеми зі здоров'ям. І от напередодні ми дізналися про те, що Джо Байден захворів на коронавірус. Дуже складний клубок. Ви абсолютно праві, що ситуація змінюється майже щодня. І вона буде змінюватись одного дня виборів майже щодня. Нас чекає, направду, дуже невесела для нас інтрига, як і для країн всього Європейського Союзу, по виборам Сполучених Штатів, адже це будуть просто пекельні вибори з дуже туманними перспективами. Продовження співпраці, причому на рівні НАТО, да, це зараз не про нас, це я зараз кажу більше про тривоги європейців в цьому напрямку. От. А тема України, це можна розглядати як плюс, так і мінус, є центральною зовнішньополітичною темою під час цих перегонів, і це підтверджується тим, що під час от дебатів, от ви якраз показуєте цей момент, модераторка першого кандидата задала питання,
питання саме по Україні, а далі вже був там Близький Схід і так далі. Тобто це говорить з однієї сторони, що тема російсько-української війни, вона буде в топі політичної повістки, але з іншої сторони нам тут потрібно, направду, вести дуже, дуже професійно, дуже холоднокровно, дуже виважену політику і дуже бажано тримати відповідний баланс між демократами та республіканцями. Незважаючи на те, хто буде відповідним кандидатом, тому що ми, як Україна, ми ж все ж таки, у нас є юридичні взаємовідносини, і навіть в межах двостороннього договору про забезпечення безпеки саме з державою Сполучені Штати Америки, а не відповідно з фамілією президента. Тому що президент в Сполучених Штатах, так, це президентська парламентська республіка, він має багато зовнішньополітичних повноважень, безпекових повноважень, але разом з тим там велика кількість інституцій, які в разі, скажімо, розбалансування президентського напрямку, вони починають вже, скажімо так, створювати необхідні баланси, да, для того, щоб будь-який президент Сполучених Штатів не нашкодив самим Сполученим Штатам. Відносно Байдена, зараз дійсно повноцінно розглядається питання про те, щоб Байден знявся з перегонів. Якраз от тут тема хвороби, вона також, як на мене, недаремно з'явилася в медійному просторі, ну тому що просто так чинному президенту Сполучених Штатів зніматися з виборів, ну це вже оголосити публічно про свою поразку, ще не дочекаючись відповідних результатів. Ну тому просто зняття б не відбулося в будь-якому випадку, я вас в цьому переконую. А от з приводом, так би мовити, скажімо, там неспроможності зв'язку з хворобою, такою серйозною, як коронавірус, ну це може відбутися, але Байден командний гравець, ми маємо це розуміти. Байден розуміє, що якщо він не буде командним гравцем і програє, то в нього можуть початися, ну як мінімум його сина, можуть початися серйозні проблеми. Тому він зараз, вони командно зараз змінюють стратегію, причому, ви правильно зазначили, змінюють її буквально щодня і змінюють її на ходу, а все ж таки, а що робити? Тому що, я ще раз підкреслюю, жоден кандидат з пулу демократів, ні там якась теоретична Мішель Обама, яка фігурує в багатьох ЗМІ, ні зараз віце-президентка, да, Байдена, Каміла Харріс, ні будь-які інші кандидати до дня виборів не зможна їх настільки розкрутити, що вони склали реальну конкуренцію Трампу. От в чому полягає зараз основна ключова проблема в політичному таборі демократів. Єдиний кандидат наразі залишається, якийсь все одно спроможний дати бій Трампу, являється Байден. Навіть незважаючи на те, що після невдалого замаху на рейтинги, наскільки я розумію, все одно підвищились у Трампа, до виборів ще дуже далеко. Якби цей замах стався за 2 дні до виборів, так, звичайно, ми б з вами прямо в прямому ефірі могли вже поздоровляти Трампа з виграною кампанією. А в даному конкретному випадку дуже зарано відбуваються дуже значущі події, і в таборі демократів мають реальні шанси їх відіграти. Ну, наприклад, стандартний досить варіант в такому випадку – це гра на пониження. Тобто в пошуку не пунктів рейтингу для свого кандидату, а робити все можливе просто, щоб знищувати рейтинг свого опонента. І це все, до речі, може дуже негативно відбитися на, скажімо, такій соціальній структурі в Сполучених Штатах в межах цього поляризації соціально дуже великого навантаження. Люди уже зараз по багатьом штатам розділяються на два протилежні, причому радикально протилежні табори. І це, направду, ну, дуже погані сигнали для самих американців. І якби ми, спостерігаючи за цими процесами, також у нас є певні питання і в наших європейських
на партнерів, є відповідні питання. Але найголовніше, щоб це дійсно не було впливом третьої сили на вибори в Сполучених Штатах, наприклад, там об'єднання авторитарних режимів за участю Російської Федерації, яка вже впливала на вибори, і це офіційно говорили спецслужби в Сполучених Штатах, щоб цей навіть замах також не інспірували саме Російська Федерація, саме оці треті сили. Ну, тому що, в принципі, ми чудово розуміємо, що у виборі між Трампом та Байденом для Москви і для Пекіну найкращим вибором буде просто зруйнувати політичну систему в Сполучених Штатах і не вибирати між Трампом та Байденом. Тому ви абсолютно праві, ситуація в Сполучених Штатах дуже складна, і до дня Ч, так би мовити, да, до дня виборів ще дуже багато часу. Ну, і я впевнена, що наступні виклики, які поставатимуть перед Україною, перед обома кандидатами у президенти США, обов'язково поговоримо, що у наших етерах. А поки, пане Олексію, дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру. Олексій Буряченко, політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію на міжнародній арені говорили детальніше. І от на міжнародній арені я пропоную нам і залишитися, і поговорити про дещо важливе. Адже Україна та Словенія підписали безпекову угоду. Про це оголосила прес-служба Офісу Президента. Угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку з боку України підписав президент Володимир Зеленський, а з боку Словенії – прем'єр-міністр Роберт Голуб. Підписання відбулося на полях саміту Європейської політичної спільноти у Британії. Угода передбачає, що Словенія, яка надала Україні вже 13 пакетів військової допомоги, продовжить зберігати поточний рівень підтримки України упродовж 10-річного терміну угоди, робитиме внесок у навчання українських військових у рамках місії ЄС, а також співпрацюватиме для пошуку джерел фінансування проєктів української оборонної промисловості. Крім того, в угоді йдеться про поглиблення співпраці у сферах інформаційної та кібербезпеки, боротьби з оргзлочинністю, розвідки та контррозвідки, гуманітарного розмінування. Також Словенія обіцяє додаткові 5 мільйонів євро на гуманітарну допомогу, економічне відновлення та гуманітарну програму «Зерно з України». Учасники визнають, що Україна та вся Європа не будуть у безпеці, доки не буде встановлено справедливий і тривалий мир, який поважатиме права України згідно з міжнародним правом та статутом ООН. Співробітництво між учасниками ґрунтується на низці спільних цінностей, таких як демократія, верховенство права, повага та захист прав людини та основоположних свобод, а також гендерна рівність. Учасники нагадують, що Україна продовжуватиме реалізацію амбітної програми реформ і що Словенія віддана підтримці зусиль України щодо реформ. Це вкрай важливо для її європейських та євроатлантичних прагнень. Цього тижня Україна підписала угоду зі ще однією країною на черзі – Чехія. Угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Чехією підписали теж на полях саміту Європейської політичної спільноти у Великій Британії. Підписали президент Володимир Зеленський і чеський прем'єр-міністр Петер Фіала. Значну частину угоди присвячено посиленій співпраці у військово-технічній сфері. Передусім йдеться про боєприпаси малого та великого калібрів, можливості виробництва стрілецької зброї та легких озброєнь, а також безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби та важкої техніки. Чехія планує надалі допомагати Україні отримувати артилерійські снаряди за підтримки країн-партнерів. Крім того, угода передбачає посилення потужностей з виробництва боєприпасів на території обох країн та створення спільних підприємств. Особливістю співробітництва у невійськовій сфері є партнерство Чехії з Дніпром та Дніпропетровською областю для відновлення, відбудови та сталого розвитку. Чехія також має намір відкрити у Дніпрі дипломатичне представництво для посилення співпраці і допомоги. Підтримка в гуманітарній сфері з боку Чехії передбачає фінансову та матеріальну допомогу для цивільного захисту та постраждалих від війни українців, зокрема внутрішньопереміщених осіб. Чеська Республіка також чітко підтверджує свою підтримку майбутнього членства України в ЄС і НАТО.
Загалом я нагадаю, що Україна підписала вже 25 двосторонніх безпекових угод. Про які країни йдеться, давайте з'ясуємо детальніше. Отож, Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, Бельгія, Португалія, Швеція, Ісландія, Норвегія, Японія, Сполучені Штати Америки, Євросоюз як інституція, а також Естонія, Литва, Польща, Люксембург, Румунія, Чехія та Словенія. Це угоди, які скеровані на покращення обороноздатності нашої країни. Вони також декларують наш потенційний шлях до двох важливих союзів – Євросоюзу та НАТО. От другий альянс зараз теж на порядку денному. Якщо до Євросоюзу ми вже маємо певні визначені механізми, то от з НАТО ці угоди і декларація від наших союзників є також дуже і дуже важливими. Ось такою видалася наша інформаційна година. Зараз ми з вами традиційно робимо невелику коротку перерву, після якої повертаємося до цієї студії обговорювати найважливіше, тож у жодному випадку не перемикайтесь.